На календарі 9 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 21 хвилині. Захід – о 19 годині 16 хвилині. Місяць у стрільці. Йде 9-та місячна доба. За народним календарем 9 вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня наші пращури погоду осені і зими визначали за горобиною. Якщо вона добре вродила – до дощової осені, морозної зими. А ось якою буде погода 9 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 вересня 2016 року у Миколаєві та області хмари з'являться вдень, але протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Надзвичайна пожежна небезпека. Вітер північно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 28%. В Миколаєві нічна температура досягне 17 градусів вище нуля, а в день – 30 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 14-20 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-30 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!